В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. Далі у випуску ви дізнаєтесь про такі новини. Військовополоненому шепетівщанину Сергію Цибізову продовжили термін тримання під вартою. В обласному центрі перевірили, як паркуються водії у центрі міста. Хмельницькі ялинки переробляють на щепи для опалення приміщень та лазень. Шепетівчанина Сергія Цибізова та 11 полонених українських моряків Лефортовський суд Москви лишив під вартою ще на 3 місяці. У слідчому ізоляторі вони пробудуть щонайменше до 24 квітня. Судили військовополонених за зачиненими дверима. Як їх зустрічали в коридорах московського суду, розкажуть мої колеги. Засідання розпочалося зранку, коли українських моряків завели у залу суду, їм зааплодували. На початку слухання родичам дозволили побачитися із в'язнями. По ходатайству адвокатів. На прохання адвокатів рідних пустили, їм дали час комусь менше, комусь більше. Мінімум 5-7 хвилин вони спілкувалися і, крім того, змогли бути присутніми на оголошення судового рішення. Потім засідання відбувалося в закритому режимі. За словами Миколи Полозова, полонених судили по 4. Нині рішення є щодо 12 моряків. Всім абсолютно однаково. Усім їм однаковий запобіжний захід до 24 квітня 2019 року, але практично дали на 2 дні менше, ніж просило слідство. Зараз суд розглядає справи ще 12 моряків. Їх теж розбили на четвірки. За словами батьків одного із моряків Віктора Сороки, в Москву на суд планували їхати 5 родичів. З ними зв'язатися не вдалося. Ще один батько полоненого Андрій Цибізов, який теж залишився в Україні, розповів, що йому відомо про перебіг засідання. Був такий просто, там навіть не суд був, а просто так, для галочки. Просто завели, от, об'явили рішення, там посиділи, от. Ніхто нікого не слухав і все на цьому закінчилось. Самі ж моряки відмовилися свідчити в суді, каже омбудсмен Людмила Денісова. Вони визнали себе військовополоненими і за Женевською конвенцією. Тепер їх має судити військовий суд. Таке клопотання подав захист. Моряки в гарному стані, вони дуже тримаються, вони як герої. Вони є у нас героями, вони військовополонених. Вони визнали себе кожен військовополоненим і сьогодні повторили це все на суді. І підтвердили, що на тому судовому засіданні, коли я була, то суддя задавала такі питання, і вони відповіли, що так, вони саме військовополонені, і вони будуть поступати згідно з Женевською конвенцією. 24 моряки потрапили в полон після того, як у листопаді російські спецслужби атакували українські катери «Нікополь» і «Бердянськ» та рейдовий буксир «Яникапу». Це сталося в нейтральних водах біля Керченської протоки. Українських моряків Росія звинувачує в незаконному перетині кордону. Полонених нині утримують у слідчих ізоляторах Москви, Лефортово та в Матроській Тишині. Раніше підконтрольні Росії Судин, Сімферополя та Керчі відправили бранців під арешт до 25 січня. 8 років позбавлення волі та виплатити 1 мільйон гривень моральної шкоди присудили шепетівчанину, який скоїв наїзд на матір з 2-річною дитиною. Таке рішення ухвалив Шепетівський міськрайонний суд. Чоловіка визнали винним за 5 статтями, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами і вибуховими пристроями, незаконне зберігання наркотичних речовин без мети збуту, хуліганство та умисне тяжке тілесне ушкодження. Про це повідомила прес-секретар головного управління Національної поліції Хмельницької області Інна Глега. Нагадаю, 1 січня 2018 року у Шепетівці водій автомобіля «Мерседес Е-220» виїхав на тротуар та збив матір із дитиною. Унаслідок ДТП жінка загинула, а чоловік втік з місця аварії. Патрульні не змогли довести у суді, що колишній народний депутат та бізнесмен Іван Руди керував автомобілем з ознаками алкогольного сп'яніння. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, на судовий розгляд справи патрульні поліцейські не давали всіх епізодів відеофіксації події та не пояснили причини зупинки водія. До питання в судовому засіданні інспектори не змогли чітко пояснити суду передбачену законом підставу для зупинки транспортного засобу відносно правопорушника. При цьому один із допитаних інспекторів суду пояснив, що з водієм не спілкувався, запах алкоголю від нього не чув, будь-яких інших ознак не виявляв. Про ознаки алкогольного сп'яніння від водія дізнався зі слів колеги. Однак при цьому він чув, що чоловік заперечував, що вживав спиртні напої. Інший інспектор в судовому засіданні підтвердив, що водій дійсно заперечував, що вживав спиртні напої.
про що сам сказав особисто в протоколі про адміністративне правопорушення. Однак працівники поліції при цьому не забезпечили його доставку в медичний заклад, що в такому випадку передбачено чинним законодавством. За словами Леплінської, під час розгляду справи допитали лікаря, який проводив огляд Івана Рудика. Крім того, в судовому засіданні було допитано лікаря Хмельницької обласної психіатричної лікарні, який підтвердив, що проводив огляд водія, який комісійно звернувся в лікарню, і показ алкотестера при цьому це дорівнював нулю, тобто водій був абсолютно тверезим. Алла Плінська додає, згідно з чинним законодавством, працівники поліції не можуть подавати апеляційну скаргу на постанову суду. Нагадаю, 26 жовтня патрульні поліцейські зупинили автомобіль, що рухався вулицею Кам'янецькою. Ним керував Іван Рудик. Причиною зупинки авто стали звернення громадян про те, що водій цього авто порушує правила дорожнього руху. 200 адміністративних протоколів з порушень правил паркування у Хмельницькому склали патрульні з початку року. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, 80% порушень правил паркування – це стоянка під знаком «Зупинка заборонена». Більше розповість мій колега Михайло Жила. Сьогодні патрульні поліцейські провели рейд з виявлення порушень правил паркування. На трьох водіїв складені адміністративні протоколи. Водій «Мерседес Спринтер» зупинився під знаком «Стоянка для інвалідів». Чоловік каже, що припаркуватися не було де. Товар привіз магазин, що я можу ще об'яснити? Це ж не пасажирська машина. А що не було де припаркуватися? Не було де, а де от було припаркуватися? Як розповів поліцейський патрульної поліції Вадим Курочка, водія було оштрафовано на 1020 гривень. За його словами, минулого року у Хмельницькому за дане правопорушення до відповідальності було притягнуто 77 водіїв. На початку цього року за порушення правил паркування на місцях для інвалідів – двоє. Було розглянуто відносно водія адміністративне провадження та накладено на нього адміністративне стягнення у вигляді штрафу за частиною 5 статті 122 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Водій Toyota Land Cruiser зупинився менше, ніж за 10 метрів від пішохідного переходу. Як розповів інспектор департаменту управління патрульної поліції в Хмельницькій області Василь Цісар, в цьому році в обласному центрі було зафіксовано 18 подібних порушень. У 2018 році – 300. Проведено розгляд справи на місці порушення правил дорожнього руху. Водієві роз'яснено його права. І відповідно винесено постанову про накладення адміністративного стягнення по справі, про адміністративне стягнення в сфері безпеки дорожнього руху. Винесено штраф 255 гривень. Як розповів речник управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк, цього року у Хмельницькому задокументовано 200 порушень правил паркування. Патрульні організували рейд по виявленню та притягненню до відповідальності порушників в сфері паркування. За минулий рік таких рейдів було організовано 18, цього року це перший подібний рейд. Потрібно сказати, що за минулий рік було виявлено та задокументовано понад 2500 випадків порушення правил дорожнього руху, а саме в сфері паркування. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. 1500 тонн піщано-соляної суміші використали дорожники краю протягом останньої доби. Про це повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. За її словами, проти ночі 15 січня на автошляхах загального користування в області було задіяно 75 одиниць спеціальної техніки зі 180 наявної. За словами Наталії Колодій, дорожники продовжують розчищати автошляхи області. Протягом минулої доби, зокрема, було задіяно 75 механізмів на розчистку і обробку дорожнього покриття піщано-соляними сумішами. І працювало 184 робітники. Загалом дорожники працюють у черговому постійно цілодобовому черговому режимі, чергують як механізми, так і люди на випадок ускладнення погодних умов для того, щоб оперативно зреагувати на погодні умови і виїхати на обробку чи розчистку. Протягом минулої доби вчора сніжило. Температура повітря коливалася через нуль, тому здійснювалася і розчистка доріг, і обробка покриття. Так от протягом минулої доби ми використали 1500 тонн піщано-соляної суміші. Переробляють ялинки на щепу і використовують як паливо на Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, на міське сміттєзвалище ялинки звозить окрема вантажівка з усіх смітників обласного центру. Подробиці далі у сюжеті.
Щодня на сміттєзвалище привозять в середньому по 5-6 вантажових ялинок, які переробляють на щепи у спеціальній дробильній машині. Щепи збирають у контейнери ємністю 10 кубометрів, каже майстер полігону твердих побутових відходів Едуард Дашевський. За його словами, за день наповнюють 2 таких контейнери, іноді більше. За день, як вам сказати, скільки ялинок поступає з міста, що площадки зачищаються, всі ялинки зводяться сюди до дробильної машини і переробляються. В день можемо набити 2 контейнери, контейнер по мірі можливості, скільки ялинок поступає. Крім того, ми ще б'ємо гілля, ото, що ви бачите. Це все використовується на опалення. Працівники житлово-комунального господарства просять хмельничан не викидати ялинки у сміттєві баки та підземні контейнери для сміття, а залишати поруч на сміттєвих майданчиках. Раз в день або двічі, раз в 2 дні приїжджає машина бортова, яка їх підбирає, завозить на полігон сміттєвих відходів. Там стоїть у нас велика дробілка, ми її дробимо на тріску. Раз в тиждень ми відповідно набиваємо 13 кубів тієї тріски, відвозимо на комунальне підприємство «Чайка Лазня номер 1». І там використовується як паливо для твердопаливних котлів. Використання щепи для опалення лазні дозволяє заощадити на дровах. Частину сировини, отриманої від переробки ялинок та гілля, використовують для опалення приміщень на сміттєзвалищі, каже майстер Едуард Дашевський. Дробильна машина на сміттєзвалищі працює від електрики. Крім ялинок, я ж говорю, гілля ще. З города гілля, що звозять, дерева, от умоложують дерева. Це гілля, все сюди йде на полігон і все воно перероблюється. Круглий рік, так. Да. Хіба що якась поломка є, то там туди обслуження машини, там то таке. А так то круглий рік постійно. Використовувати перероблені ялинки можна не лише для опалювання, каже голова Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги Наталія Міронова. Наприклад, тирсу можна використати для підживлення в парках. Навіть в зоокуточках, в зоопарках можна використовувати біомасу, певні частини цих ялинок. Тобто, насправді, можна дати друге життя такому відходу, по-перше, і, по-друге, не збільшувати кількість тих відходів, які і так накопичуються в дуже великих масштабах. Леся Боровець, Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. 16 січня у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва відбудеться флешмоб до Міжнародного дня музейних селфі. Про це повідомив директор Хмельницького музею студії фотомистецтва Віталій Савін. За його словами, потрібно прийти до мистецького закладу, зробити фото на фоні чи поруч з експонатом та опублікувати його у соціальних мережах з відповідним хештегом. У цей день вхід до мистецького закладу безкоштовний, каже директор Хмельницького музею студії фотомистецтва Віталій Савін. Ця акція дозволяє відвідувачам прийти до музею безкоштовно, що саме головне, сфотографуватися на фоні свого улюбленого експонату або поруч з ним, і потім викласти фотографію у соціальні мережі Facebook, Twitter або Instagram з тегом «Музей селфі», а також тегом музею, де було зроблено це фото. Окрім музею студії фотомистецтва, у міжнародному флешмобі бере участь і Хмельницький обласний художній музей, каже заступник директора з наукової роботи Олена Михайловська. За її словами, автор кращої світлини отримає подарунок. До нас можуть зайти будь-хто абсолютно з своєю технікою, своїм телефоном, безкоштовно. Єдина умова – треба сфотографуватись на фоні одного з наших творів, які експоновані в музеї, і це розмістити в мережі. Хештеги мають бути «Музеєм селфі» і «Хохм», безумовно, написано, «Хмельницький обласний художній музей». Ми будемо дарувати 2 квитки на нічну екскурсію. Вони в нас дуже популярні в нашому музеї. Ми робимо майже щомісяця такі екскурсії, коли можна вночі, ввечері пізньому потрапити в наш музей і побачити музей в світлі ліхтариків і, можливо, побачити навіть наші підвали музейні, те, що ми рідко показуємо. Дві скелелазки Нетішинського клубу «Вершина» дівчата 2004-2005 років народження Катерина Питько та Вікторія Нікітіна вперше в цьому році всеукраїнських змаганнях у Кам'янці-Подільському здобули золото і срібло. Про це повідомляє президент Хмельницької обласної федерації альпінізму і скелелазання Леся Гушовська. За її словами, Катерині Питько присвоїли звання кандидата у майстри спорту. Ця вихованка тренера Олександра Веремійчука та ще одна нетішинська спортсменка Вікторія Нікітіна за підсумками цього та попередніх років увійшли до резерву збірної України. Наприкінці січня вони розпочнуть підготовку до чемпіонату Європи. На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що були разом з нами. До побачення.